Доброго вечора. Добрий вечір. Роман Сергійович, я вам дякую за можливість спілкуватися сьогодні. Я сподіваюся, що розмова буде цікава і вам, і мені, і зрештою нашим глядачам, бо, власне, саме задля них ми сьогодні зібралися тут. Найперше, я хочу вас спитати, як давно ви спілкувалися із журналістами? І взагалі, як часто маєте практику зустрічатися з представниками ЗМІ? В залежності від ситуацій, які виникають при виконанні службових обов'язків, звичайно, ми запрошуємо ваших колег, а також надаємо інформацію, так би мовити, із першого джерела щодо подій, або щодо, здебільшого, це мали місце резонансні події, які потребують з боку поліції надання інформації щодо відношення поліції до вчинення того чи іншого діяння, а також реагування і, відповідно, доведення інформації в межах можливого, для того, щоб можливо було або реагувати в подальшому, або знати, як в тій чи іншій ситуації поводиться. Щодо спілкування, близько, можливо, тижнів 3 місяця. Крайній раз довелося спілкуватися. Журналіст вам допомагає чи навпаки? Однозначно допомога, однозначно можливість довести до суспільства, до громадян проблем, можливо, певного роду ситуацій, які виникають, алгоритмів чи способу дій при тій чи іншій події, а також довести і надати можливість ознайомитися із тими можливостями, проектами, проблемами, можливо, досягненнями, які є у поліції на сьогоднішній день. За час роботи журналістом, а це досить довго, я була журналістом-інформаційником тривалий час, мені доводилось бути на прес-конференціях багатьох керівників УВД Кіровоградщини, тоді так називалася структура, так, у МВС. І змінювались керівники, прес-конференції відбувалися, але коли журналісти зустрічались, вони не тільки слухали, що їм розказували, а часом могли й самі щось розповісти керівникові міліції тоді про те, що відбувається на Кіровоградщині. Чи буває так, що журналіст для вас є джерелом інформації? Що ми робимо для того, щоб максимально розуміти те, що відбувається у нас на території? Наразі в рамках реформи Національної поліції створений такий незалежний, скажімо так, як відносно того, як було раніше, кал-центр, який, за допомогою якого він перебуває в головному управлінні, працюють 8 працівників цивільного персоналу, і всі виклики, які надходять до поліції через оператора 102, ми маємо змогу зафіксувати, і після чого інформація про виклик протягом хвилини в середньому надходить на планшет ближньому наряду, який працює на території і, відповідно, має змогу якнайшвидше відреагувати на звернення. Також максимальна кількість інформації, яка надходить, ми її обліковуємо за допомогою телеграм-каналу, який створений був у 2018 році в вересні місяці. Працює він по території міста Кропивницького. Зараз у нас долучено 11 тисяч із лишнім користувачів, які також в режимі реального часу перебувають. Ви створюєте конкуренцію усім телеграм-каналам усіх ЗМІ, які працюють на території області? Дивіться, ми не створюємо конкуренцію, ми вживаємо заходи для того, щоб інформація і події, які відбуваються на території міста, можливо, і область, область, зрозуміло, через 102, а щодо сучасних, хоча і аналогічні телеграм-канали створені і по деяким містам, там, де вони прижились, так би мовити, де там єдина вимога – це наявність меседжера Telegram. Туди може долучитися близько 100 тисяч користувачів. І, наприклад, громадянин, перебуваючи на території або на дорозі, або в якійсь місцевості, бачить будь-яку ситуацію, яка, на його думку, може містити ознаки. Ми не тільки реагуємо на ознаки там, де є кримінальне або адміністративне правопорушення, або правопорушення, пов'язане там з якимось іншими ситуаціями. Наприклад, це долучено до телеграм-каналу і працівники комунальних служб міста Кропивницького, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Також ми спілкуємося і передаємо інформацію, яка надходить до швидкої медичної допомоги. Тобто таким чином ми акумулюємо інформацію і вживаємо заходів до найбільш ефективного швидкого реагування. В середньому за добу заступає 80 нарядів поліції, патрулів, в тому числі по місту і по області, які таким чином здійснюють негайне реагування. І я хочу сказати, що поліція зацікавлена в тому, щоб не тільки реагувати на це ми будемо робити і робимо, а з'ясовувати проблематику і відповідним чином організовувати роботу, десь, можливо, в певний час наблизити патрульну, десь спішитись, пройти або провести, як ми проводимо, наприклад, напередодні вихідних, відпрацювання місцевості, які в тій чи іншій мірі можуть становити ускладнення в оперативній обстановці. Ви говорите про всякі кафе і темні закутки в містах. Так, да. На сьогоднішній день це актуальна також ситуація в рамках проведення як роботи по попередженню коронавірусної хвороби, так само і впливу на вказані або місцевості, або, скажімо, здоровому, правовому, для обмеження, або для попередження, або для запобігання тих чи інших правопорушень. Про здорову ситуацію в місті і в області. Нагадаю про кілька гучних справ, які обговорювали з журналістами і громадянами. А саме, в серпні минулого року біля Кропивницького СІЗО розстріляли адвоката. Ну, хоча є версії, що він став випадковою жертвою, але, мабуть, ви нам розкажете про це більше. Кілька тижнів тому в Кропивницький знову обговорював подію а-ля 90-ті. Це коли горів Мерседес. Фактично це центр міста на Набережній. І шкода, до речі, машина красива з того, що бачила на відео. Отже, криміногенна ситуація в області взагалі і отакі прояви, скажімо, відвертого хамства такого вже з боку криміногенних кіл. Це повернення 90-х чи як розцінювати таку ситуацію? Це наша дійсність сьогодні. От, якось давати оцінку повернення, не повернення. Я хочу сказати, що працівники і поліцейські з свого боку вчиняють і діють таким чином, щоб у осіб, які схильні до вчинення або вчиняють протиправне діяння, було усвідомлення того, що кримінальна відповідальність настане в будь-якому випадку. Що стосується подій, які були біля СІЗО, то на сьогоднішній день кримінальне провадження направлено до суду відносно 3 осіб, які причетні до вчинення вказаного злочину, і, відповідно, буде розглядатися і притягнені будуть, тобто ми сподіваємося, що особи, які вчинили вказаний злочин, будуть притягнені і отримають відповідні термін ув'язнення. Це безпосередні виконавці? За вчинення злочину. Так, це є особи, які причетні до вчинення вказаного злочину. Угу. Роман Сергійович, але ж зазвичай ми знаємо, що за тими, хто безпосередньо виконує таке завдання, є ті, хто його замовляв. Тут уже плюс-мінус відносно хоча б зрозуміло, куди ниточка тягнеться? Що стосується виконавців, безпосередньо ми маємо таку інформацію, і дійсно вони знаходяться зараз, вони заарештовані, знаходяться в СІЗО. Щодо виконавців, робота, скажімо, це питання, яке ви надаєте, задаєте, це дійсно воно логічно, може таке також бути. От. Що стосується цього питання, то в рамках іншого кримінального провадження проводяться заходи, які спрямовані на подальше відпрацювання і, можливо, отримання в подальшому відповіді на нього. Що стосується загалом криміногенної ситуації на Кіровоградщині. Давайте говорити, наприклад, в порівнянні. Зазвичай центр України, наша область, вона вважалася відносно спокійною. Чому про ці випадки кажу? Тому що розгулявся кримінал. Останніх, мабуть, років 10 – це такі найгучніші справи. У нас є інша проблема – рейдерське захоплення земель, про що постійно розказують на центральних каналах із прив'язкою саме до Кіровоградщини. Про це ми поговоримо пізніше. Але що стосується такого відвертого криміналу, то це було не про нашу область. Якщо говорити про статистику, мовою цифри, яка сьогодні картина? Давайте так вам скажу, що на рахунок розгулявся я не згоден, тому що це є випадок, який, відповідно, на який, що стосується, наприклад, того ж розстрілу або підпалу, випадок, на який була належна, адекватна реакція поліцейських, яка, відповідно, видна в тому, що ми зараз маємо. Тобто, одна провадження в суді, інша ситуація, вона буде допрацьована. Це те, що ми говоримо зараз про це. Я вам можу додати, що у нас ще був випадок, коли по вулиці Олексіївській підірвали автомобіль, який також ми протягом 2 тижнів було встановлено осіб, які причетні, і наразі зараз повідомлено про підозру. Що стосується, я ще раз хочу підкреслити, що з одного боку ми реагуємо на те, що відбувається, а з другого, оті проекти, про які я на початку говорив, вони покликані утворити таке середовище, яке ми називаємо безпечним, не тільки називаємо, а ми відчуваємо, яке дає можливість нам сумісно десь із громадою, із нашим суспільством впливати, десь своєчасно реагувати на певні події і таким чином створити умови, які унеможливлять вчинення тих чи інших ситуацій. На жаль, вчинення кримінальних діянь, це можна на нього впливати, можна десь запобігати, але є такі речі, які потребують більш зосередженої роботи з боку працівників поліції. І відповідно, не на все ми можемо вплинути з точки зору профілактики. Зрештою, суспільство змінюється. Наприклад, те, що зброя їде до нас зі Сходу, те, що вибухові речовини везуть зі Сходу, ясна річ, впливає на загальну картину. Але все-таки охарактеризуйте, яка вона? Крадіжки, наркотики, вбивства, зґвалтування, що маємо в цифрах? Загальна картина, я вам хочу так сказати, що по майновому напрямку вона на сьогоднішній день, в порівнянні, наприклад, навіть з минулим роком, кількість крадіжок квартирних на 40% вона зменшилась в порівнянні з минулим роком. Загальна кількість крадіжок на 27%. Тобто, це і тенденція, вона така є. За рахунок чого? Десь більш активніше, можливо, і така тенденція по всій державі. Дійсно, змінюється робота поліції, змінюються підходи. Більш ми працюємо на профілактику. І кількість, наприклад, патрульних автомобілів, які заступають щодня, вона дає можливість розуміти і ускладнює процес скоєння і вчинення тих самих минулих злочинів з боку осіб, які виношують наміри або їх скоюють. Тобто це робота загальна всієї поліції, яка дає такий результат. Що стосується, така тема нагальна і актуальна – це, наприклад, незаконний обіг наркотичних засобів. Звідси, скажімо, це такий фактор, який певним чином утворює або ускладнює криміногенну ситуацію. Наразі з початку року задокументовано 234 особи, яким пред'явлено підозри за вчинення кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Це торгівля, перевезення? Що це? Це зберігання здебільшого. Я зараз розшифрую. Ці 234 особи скоїли 321 злочин. Це на сьогоднішній день спілкування нашого з початку року. Що стосується незаконного збуту, то 124 факта збуту наркотичних засобів було задокументовано. Скоїли їх 45 осіб. Тобто 45 чоловік, ми задокументували 124 фактів продажу наркотичних засобів. В рамках їм оголошено про підозру. Із цих 45 чоловік 21 чоловік заарештований. 13 з них обрано міру запобіжного заходу домашній арешт. І там інші, які інші міри запобіжного заходу. Тобто вплив, такий вплив поліцейських на вказаний род правопорушень. Також з початку року задокументовано 3 організованих злочинних групи, в яких займалися незаконним розповсюдженням наркотичних засобів, до них входило 9 чоловік. Кримінальне провадження направлені до суду. Також задокументовано 4 нарколабораторії. Це там, де виготовлялися наркотичні засоби. Що готували? Це здебільшого амфетамін. Синтетика. Синтетика, пересилання. Також задокументовано 13... Ти бачиш, навчилися на Кіровоградщині вже цьому. Раніше це були зазвичай поля, коли ми читали звіти міліції, а тепер поліції. Я не хотів би говорити, хто чому навчився. Головне, що ми адекватно діємо і належно впливаємо на ці процеси. Також 13 наркопритонів і місць вживання або виготовлення наркотичних засобів. Пред'явлено із цих 13-12 особам підозри на сьогоднішній день. От. Також хочу наголосити на тому, що вилучено на території області у нас 50 кілограмів наркотичних засобів. Угу. Це в сумі. З 20 травня по кінець вересня проводилась така операція, яка має назву МАК, яка покликана була під час відпрацювання території відшукувати і документувати незаконні посіви наркотичних рослин, яких ми задокументували. Було здійснено близько 2,5 тисяч. Я зрозуміла, в напрямку боротьби з наркотиками поліція спрацювала добре, мабуть. Давайте поговоримо про це в порівнянні, тому що ви називаєте якісь цифри, статистику, так? Я не знаю, як було попереднього року або там ще там 3 роками раніше. Це значить, ви спрацювали добре? Динаміка у нас приблизно така сама, як в порівнянні з минулим роком. Вона десь на одному рівні. Трошки гірше було в позаминулому році. Динаміка, тенденція на збільшення ефективності і збільшення активності щодо протидії. Наприклад, по кількості посівів, які були трошки гірше, були викриті. В тому році ми викрили 176 тисяч, задокументували посівів. В поточному році 114. Про тяжкі злочини. Так. Діана Хріненко. Так. Ми знаємо, що це була страшна історія, яка закінчилася, але ж довго довелося шукати вбивцю. Що на Кіровоградщині з тяжкими злочинами? Я чому апелюю до таких гучних випадків? Тому що, знову ж таки, це така відсутність боязні чи, я не знаю, покарання людей, які діють таким чином. Я зараз про моральний аспект взагалі не говорю в цій ситуації. Я кажу, що чомусь немає остраху, що буде зловлений і наказаний. І ще нюанс. Зараз про це поговоримо, а потім пізніше про суди. Тому що от ви зараз говорили, задокументовано, направлено до суду. Задокументовано, направлено до суду. З практики своєї я знаю, що це ще не значить, що людина понесе покарання. Це значить, що спрацювала поліція. А чи буде ця людина наказана згідно того, що вона там чинила, то вже інша історія. Про суди теж окремо поговоримо. А зараз про тяжкі злочини на Кіровоградщині. Як охарактеризуєте ситуацію, скажімо, в порівнянні з попередніми роками або в порівнянні з нашими сусідами, якщо володієте такими відомостями? Порівнювати з сусідами не буду. Це досить коректно, хоча ми шукаємо і завжди співпрацюємо із нашими сусідніми. Ми межуємо із 6 областями. Я також про це хотів би дещо в подальшому скажу. Кількість правопорушень в порівнянні, я вже зазначав, що зменшення, тенденція на зменшення кількості в порівнянні з минулим роком. І тяжких злочинів. Тяжких злочинів, так. От, наприклад, ті ж самі крадіжки із проникненням, це є тяжкі злочини. Кількість пограбувань, кількість розбоїв приблизно на одному рівні знаходиться. Тобто, якщо брати цифри, то в абсолютному, то по кількості загальному, то у нас на сьогодні на 14% зменшення загального валу вчинених правопорушень. Знову ж таки, хочу зауважити, що це робота, яка в тому числі і завдяки десь, от, наприклад, у нас є новий проєкт «Поліцейський офіцер громади». В 11 територіальних громадах працюють 17 поліцейських, які безпосередньо забезпечені автотранспортом, і їхні функціональні обов'язки. Це як дільничний? Це як дільничний, так. Тільки дільничний, який починає свій день на території обслуговування і закінчує. В тому числі він спілкується із місцевим самоврядуванням, із головою ОТГ, десь при наявності потреби звітність, проблематика, яка виникає, і загальні питання, які, наприклад, десь будуть заходи, будуть проведені масові заходи. Зрозуміло, що він один їх не забезпечить, то він повідомляє керівництво відділу або відділення, яке надає допомогу. Це дільничний забезпечений бензином, автомобілем, засобами зв'язку і таке інше, тому що, пам'ятаєте, був такий період часу, коли дільничний був, а всього іншого в нього не було, і він мусив якось виходити з ситуації. Я хотів би також повідомити, що ці 17 дільничних були забезпечені автотранспортом. Це Renault Duster, які були виділені міністерством в рамках проєкту, який тривав. Кіровоградщина була другою по державі після Дніпра, хто приймав участь у цьому проєкті. Що стосується однієї із умов його існування, цього дільничного на території, була, скажімо, взаємодія і співпраця з місцевим самоврядуванням у вигляді надання певного роду, наприклад, будівлі для працівника, витратних матеріалів, що стосується пального, принтера, краска, папір. Це з боку громади. З боку поліції автомобіль, за можливістю в подальшому ми про автомобіль, інші проекти, хто буде долучатися до інших, точніше інші громади, які будуть долучатися до проекту, то вони теж за можливості автомобіль забезпечать. Якщо зможуть, то це буде добре. Навчання, форма, зброя і присутність – це від поліції. Я резюмую. Хочете безпеку? Дайте нам автомобіль, газопаливні чи ці матеріали, паливно-мастильні, офіс і все в офіс. Це логічно, власне. Це така собі муніципальна поліція в мініатюрі. Не зовсім муніципальна. Поліція державна, тобто це не є, скажімо так, муніципальна. Але за підтримки. Муніципальна – дещо інша. Я вам скажу, можна сприймати по-різному. Ефект від присутності наших поліцейських на місцях, він полягає в наступному. Усвідомлення, по-перше, спілкування не тільки, знову ж таки, те, що ми говорили, в рамках реагування на щось, а спілкування, яке воно не вимушено, він перевіряє, у нього є проблемні ситуації, він, спілкуючись із громадою, чує проблеми, він живе проблемами. Проєкт називається «Я тут». І він має змогу дивитися в очі тим людям, які знаходяться. Десь вже усвідомлення того, що... Це людина, яка на території. Він знає, в кого які кролі, якого кольору, скільки деяких курей, яка де живе баба Маня, на якому хуторі. Це круто, воно працює. І головне, щоб ці хлопці були забезпечені всім необхідним. Я пам'ятаю період часу, коли вони мусили бідні виходити з того, що мають. Мало не пішки водили цих правопорушників в райцентр, аби їх там оформити, таке інше. Я розумію ваші спогади, але дійсність зараз інша. Це я вам гарантую, тому що зазначений проєкт був підтриманий на крайній сесії облради у вигляді того, що я також озвучував, яким чином працюють і яким чином ми забезпечуємо роботу в таких громадах. Наразі на сьогоднішній день долучилися іще 3 об'єднаних територіальних громади, і на початку року було спілкування у зв'язку з тим, що не встигли або не було можливості прийняти бюджет, на наступний також будуть долучатися. Ми говоримо про способи впливу на зниження і на вплив поліцейський на правопорядок на території. Це один із способів. Я вважаю, дуже ефективний. Добре, що підтримує це і обласна влада своїми рішеннями, сесійними, в тому числі і фінансово, тому що інакше ніяк. Я хочу все-таки вашої думки про роботу судів. Я чому на цьому фіксуюсь? Тому що я маю брата, він правоохоронець колись, тепер вже ні, займається адвокатською діяльністю. Але я пам'ятаю, як він дуже засмучувався, коли він зробив величезну роботу, він був опером уповноваженим, а потім, зрештою, людину все одно відпускали. Знаходились якісь аргументи або аргументи, і людину відпускали. Суди. Партнери вам? Партнери, однозначно. Ми працюємо, документуємо протиправні діяння, документуємо в рамках кримінальних правопорушень, в рамках адміністративних правопорушень. Тут це ситуація і це питання, воно досить, скажімо так, провокативне, але я його здорово сприймаю і об'єктивно можу повідомити наступно. Будь-яка дія, яка відбулася, вона має об'єктивну сторону. Документування, воно повинно бути належним чином зроблено. Оцінку, яку надає потім матеріалам проваджень адміністративних чи кримінальних суд, це внутрішнє переконання і ряд інших факторів, які впливають на в подальшому прийнятті рішення. Як і поліцейський, суддя в тому числі несе відповідальність за свої рішення, ухвали і таке інше. Десь ми буваємо незгодні. Десь є думка наша, працівників правоохоронних, поліцейських. Є думка судді. Це з певного роду, скажімо так, така змагальність, яка виникає. Ми повинні бути вимогливіше до себе, десь, якщо є якесь непорозуміння, спілкуватися з приводу досягнення його. Тому що ми працюємо на результат, ми працюємо на забезпечення правопорядку. Про вимогливість до себе і про честь мундира і таке інше. Є дуже різні приклади, коли можна ставити плюс новій поліції і навпаки. Є випадки, про які говорить вся Україна, не тільки на Кіровоградщині, ясна річ, ну там... болить нам більше те, що в нашій області. Я зараз кажу про історію, яка багато обговорювалася. Це побиття Олександра Собченка, яке завершилося смертю останнього. Отже, як ви реагували на цю ситуацію і як посадовець, і як людина? І як сьогодні ви її можете коментувати? На сьогоднішній день оцінка вказаним подіям дається в рамках кримінального провадження, яке перебуває в Державному бюро розслідування. Що стосується дій поліцейських, ну, я думаю, що ви бачили відео, на якому... Всі бачили. Да, всі бачили відео, на якому є порядок дій, на якому є послідовність спілкування поліцейських з моменту зупинки до моменту настання трагедії. Дуже прикро, що так сталося. Що стосується, знову ж таки, є кримінальне провадження. Коментувати я не хотів би на сьогоднішній день, але я вважаю, що працівник поліції, який перебував, в якому оголошено підозру зараз, він діє в рамках закону. І він відсторонений від обов'язків? Він відсторонений, да. Він відсторонений від виконання службових обов'язків. І, знову ж таки, оцінку його діям буде надано судом. Щодо кваліфікації самих поліцейських на сьогодні, як давно ви працюєте, до речі, в поліції? І... З 15-го року в поліції, а з 94-го в міліції. Як ви стали спочатку правоохоронцем, як спочатку в міліції почали працювати, а сьогодні поліцейським? Як ви вийшли на цей життєвий шлях? Де готувалися? Де здобували знання? Ну, це, ну, скажімо так, якщо в двох словах, то було бажання, хотілося допомагати людям, чим було покликано бажання працювати у міліції. Я працював в карному розшуку в місті Києві, потім в Київській області, потім був переведений на Кіровоградщину. Потім превентивна поліція? Ну, превентивний блок це був в Київській області. Це я також, був такий досвід роботи, до речі, дуже корисний і дуже, Якщо починали з карного розшуку, то, як кажуть в народі, землю потоптав, це називається. Тому що треба було працювати в досить такому інтенсивному режимі, я так собі думаю. Ось я про що вас хотіла спитати. Про досвід хлопців, які сьогодні одягають форму. Ви сказали, працював там, працював тут, там, знаю, вмію те, і в Київській області, тепер ось на Кіровоградщині. Хто одягає форму на себе сьогодні? Я навіть не тільки з позиції, що вони мають захищати громадян, дотримуватись букви закону, як мінімум знати цей закон, а ще й про безпеку хлопців. Тому що ми нещодавно бачили випадок нападу чи спроби нападу на поліцейських, якогось неадеквата з ножем, хлопці впоралися, там поклали його на землю і таке інше. Слава Богу, він не заподіяв шкоди нікому, до речі, собі в тому числі, бо і таким би могло закінчитись. Наскільки кваліфікованими були їх дії, тому що Фейсбук там пропонує, як зазвичай, всі знають, як треба було, коментують, що треба було так, а треба було сяк. Як би ви оцінили діяльність хлопців і, в принципі, взагалі рівень освіченості, обізнаності, озброєності, знаннями і вміннями сьогоднішнього поліцейського? Я зрозумів. Дивіться, почну щодо рівня професійного поліцейських, рівня професійної підготовки. Хто до нас приходить? До нас приходять громадяни, мешканці області, здебільшого, в яких також за покликом хочуть працювати в поліції. Чого я кажу за покликом? Тому що, наприклад, якщо зараз оголошуються конкурси на ті чи інші посади, вакантні, які є, і при проходженні певних іспитів, здачі нормативів, фізкультури, і проходиться співбесіда. Співбесіду проводить поліцейська комісія, в якій присутні також два цивільних представника, які до комісії обираються обласною радою. Тобто об'єктивність, вона максимальна. Випадкові люди, ми намагаємося, їх дійсно не потрапляють. Що стосується рівня підготовки. Вони проходять, ці люди, які по комісії, вірніше, по конкурсу проходять, вони навчаються, і після піврічного проходження навчання вони поступають на роботу. Тобто такий формат. Також є наші громадяни, які поступають в вищі навчальні заклади з специфічними умовами навчання, які навчаються декілька років. Там 3-4 роки, наприклад, 4 роки. І йдуть потім на роботу. Тобто вони також, це майбутні наші працівники. Що стосується рівня підготовки. На базі нашого підрозділу головного управління є тренінговий центр, який також забезпечує підвищення кваліфікацій або десь удосконалення певних напрямків, які потребують або у зв'язку із зміною законодавства, або нові якісь технології виникають, завдяки використанню яких ми зможемо підвищити ефективність наших працівників. Це, це загальна така відповідь. Що стосується подій на мосту, я згадую ситуацію, я пам'ятаю, розумію, про що ви говорите. Так, дійсно, можна було по-різному чинити в даній ситуації. Ми проговорили її, ми розібрали, і вона стала прикладом в певній мірі, як на фоні або наряду з іншими екстремальними ситуаціями, які можуть виникати в діяльності поліцейських. Ця ситуація, вона стала, її зафільмували, і відповідно вона отримала певного роду розголос. Особа перебувала в неадекватному стані під впливом якихось засобів і дійсно становила загрозу. З одного боку, можна було поліцейському діяти більш активніше для того, щоб подолати її агресію, але він проявив в певній мірі те, що ми бачили. І завдяки тому, що така тяжка пауза була, прибули працівники інші на підтримку і його нейтралізували. Правильно ви також сказали, що можна обговорювати кваліфікацію і коментувати якось його дії. На виході ми не допустили будь-яких пошкоджень. Він не заподіяв нікому пошкодження. Тут я з вами згодна. В результаті затримали. Ніхто не постраждав. Значить, спрацювали як належить. Належить, я б тут не сказав, що до кінця належить. Я ще раз кажу, що ми розібрали повністю і визначили для працівників, які були недоліки, десь як потрібно було правильно спілкуватися. Тому що коли людина перебуває в агресивному стані і в такому, навіть під впливом чогось, то обов'язково треба спитати, може щось трапилось, може чимось зарадити ми можемо і намагатися заспокоїти. Був десь конфліктна ситуація, яка була на межі вчинення чогось. Благо, що воно не відбулося. І працівники встигли. Роман Сергійович, для нас, для Кіровоградщини, проблемою є рейдерство. Ви з 18-го року працюєте в області. Я думаю, що вже навіть за цей період часу вам доводилося стикатися з такою історією. Я знаю, що не все в компетенції поліції. Тут намішано багато структур, які можуть запобігати або навпаки сприяти таким злочинним діям. Але все-таки, чи має поліція інструменти і як ви їх реалізовуєте? Хочу не погодитися зразу з вашим тезою, яку ви висловили, з огляду на те, що у нас рейдерства немає. У нас є спроби вчинення заволодіння майном, скажімо, з 18-го року, які були адекватним чином, на які була здійснена реакція, а в деякій мірі і не тільки реакція, а провадження відносно осіб, які причетні до вчинення спроб протиправного заволодіння майном, підприємств, або урожаєм, або технікою, землею навіть. Цей рік також були спроби заволодіти елеватором в місті Долинська. Уже зі збіжжям? Да. Ну, збіжжя не було, там попередній власник його вивіз. Угу. От. Тобто, дійсно, проблема така була. От. Реагування на такого роду ситуації з боку поліції, воно дуже активне. Починаючи від роботи патрульних, які моніторять все, що відбувається, наприклад, по тому самому урожаю. Третій рік поспіль проводиться оперативно-профілактичне відпрацювання, так і має назву «Урожай», де наближаються патрулі до відповідних проблемних територій, от, або там, де ну, відповідно висаджені певні культури, на яких ми розуміємо, що можуть бути певного роду протиправні відносно них дії вчинені. Яким чином ми діємо взагалі, який алгоритм? Керівництво поліції, відділів на місцях, воно з'ясовує для себе, моніторить, які є, ну ми ж багато не треба бажання для того, щоб зрозуміти, де, або знаючи оперативну обстановку і розуміючи, що відбувається, знати, де можуть виникнути якісь певні ситуації. Ну, здебільшого рейдерським захопленням піддаються якісь спірні об'єкти, які, в свою чергу, або, ну, інформацію про це ви маєте заздалегідь, очевидно. Звичайно, на це зосереджені керівництво поліції і поліцейські на місцях. У зв'язку з чим ми усвідомлюємо, де можуть бути ризики. Якщо є ризик, вживаються заходи щодо спілкування і залагодження зазначеного питання. Якщо є кримінальне провадження, то в рамках кримінального провадження, тобто з'ясовуються обставини і максимально якісно збирається інформація і потім, якщо немає складу злочину, то, відповідно, усвідомлення особи, наприклад, яка володіє майном, і особи, яка може зазіхнути на нього, тут обидва розуміють, ага, тут можуть бути якісь дії пов'язані із реакцією. Тобто реакція, вона миттєва з нашого боку. Ну, і по всім провадженням, які виникали, частина направлена до суду, частина зараз розслідується. Але таких, ну, скажімо, проявів, ну, їх немає. Угу. Тому що знають особи, які, можливо, виношували наміри або виношують, що буде адекватна і швидка реакція на вчинення, ну, у разі вчинення. В минулому році 17 реєстраторам було позбавлено права реєструвати. В поточному, ну, я не скажу, але ну, ми практично з цим не штовхувалися, тільки в рамках провадження по елеватору. Угу. Там, більше не кортить слово. Да, на початку року було направлено кримінальне провадження до суду. До речі, організоване злочинне угрупування направлено. От, тому і це не значить, що зазначене питання знаходиться в пріоритеті, тобто, ну, наряду із іншими. От, тому от, можу так відповісти на це. Ще одне питання стосується виборів і незаконного заволодіння, в даному випадку, голосами виборців, тому що мені здається, що можуть бути і це, такі... Це, до речі, дуже цікава кваліфікація у вас, незаконне заволодіння голосами виборців. Да, можуть бути і такі, мені здається, дії. Чи ви займаєтеся цим питанням так само з точки зору профілактики, чи вже завдання поліції просто забезпечувати спокій на дільницях і дати можливість усім проголосувати? Комплексно підходимо. У поліції є цілий ряд завдань, і ми їх повинні виконувати і виконуємо гармонійно і збалансовано. Що стосується забезпечення публічної безпеки і порядку на дільницях під час виборів, до виборів, наразі зараз вже отримано територіальними виборчими комісіями у кількості 8 виборчу документацію, і працівники заступили на чергування. Да, бюлетені. До 20-го числа отримують усі ТВК, ну і далі буде на ДВК розповсюджено. Ну і по мірі надходження, і по мірі поступання інформації про надходження бюлетнів, то ми заступаємо на чергування. З моменту, ну, наприклад, їх друку. Угу. Охорона, забезпечення, супровід, проведені навчання, визначені певні алгоритми або тих подій, які, або ситуацій, які можуть виникнути, в тому числі з порушенням законодавства, як кримінального, так і адміністративного. І, відповідно, напрацьовані алгоритми дій працівниками. Це такі навчання проводились на рівні Національної поліції під егідою Міністерства внутрішніх справ. Угу. Що стосується правопорушень, які на сьогоднішній день задокументовані, і як ми діємо, як ми упереджуємо, і яким чином ми концентруємо свою увагу на цьому. На сьогоднішній день 194 правопорушення з моменту початку виборчого процесу зареєстровано на території Кіровоградської області. Із них по 127 проведено перевірку, тобто підтвердження правопорушення, які підтвердження реєстрації протиправності там не отримано. Тобто по ним прийняте рішення, не вбачається порушення законодавства, хоча перевірка проведена. Це вже також є профілактика того, що, наприклад, той, хто надає інформацію, він певним міром десь сумнівається в тому, чи є там порушення. Відповідно, після проведення перевірки немає. Значить, по 45 зараз проводиться перевірка, 15 направлено, складено адміністративні матеріали щодо порушень, це виборчого законодавства будуть розглянути в суді, по 10 випадкам порушені кримінальне провадження. А які саме випадки порушення виборчого законодавства? Зараз розкажу. Дивіться, один із таких резонансних випадків, який був, це по місту Світловодську. Один із кандидатів у мери намагався здійснити підкуп особи, яка має аналогічне прізвище із одним із конкурентів. Так, пам'ятаю. У зв'язку з чим було порушено кримінальне провадження, в рамках якого вжито заходів і задокументовано факт передачі грошових коштів, після чого особі зазначені оголошено про підозру. І, відповідно, зараз, я думаю, що до кінця місяця це провадження піде до суду. Тобто, отака от ситуація. Потім є ряд із цих 10, те, що при проведенні зборів комісії виникла конфліктна ситуація між представниками, наніс один іншому тілесні ушкодження. І таке є. Там є інші порушення виборчого законодавства, які передбачені Кримінальним кодексом. Те, що стосується незаконного заволодіння голосами, як ви говорите, зараз розслідується кримінальне провадження на сьогоднішній день, де ми маємо достатньо підстав не вважати, а отримано фактичні дані про перереєстрацію. Це реєстр виборців надав цю інформацію. Близько 200 осіб до певної об'єднаної територіальної громади. На це ми також звернули увагу. Були підстави для порушення кримінального провадження, і в рамках якого на сьогоднішній день ми маємо також наявні ознаки порушення законодавства. І я думаю, що невдовзі будуть в тому числі і оголошена відповідна підозра за вчинення протиправних дій. І як тільки це відбудеться, ви також про це дізнаєтесь. Я вам дякую за те, що сьогодні ми дізналися багато від вас і за час, проведений в нашій студії. Бажаю здоров'я вам. Прошу берегти наші голоси як виборців, так і нас в цілому, як громадян. І дуже сподіваюся, що і суспільство буде з повагою ставитися до людей у формі, які чогось таке враження, ніби вони Бетмени, знаєте. Насправді це живі люди з плоті і крові, яким теж буває страшно, які теж втомлюються і таке інше. Я бажаю, аби розуміли це громадяни і з повагою ставилися до вашої праці. Спасибі. Дякую вам. Все залежить від відношення і від нашого бажання досягати, допомагати і служити. Спасибі.